Боротьба з криміналітетом. Протягом тижня правоохоронці Одещини проводили санкціоновані обшуки осіб, які відзначилися в погіршенні криміногенної обстановки. В результаті вилучили десятки одиниць різної зброї, сотні набоїв різного калібру та наркотики. І все це у більш як 10 осіб, що підозрювалися у зв'язках із злодіями в законі. Низка обшуків, крім Одеси, відбулася в Біляєвці, Вилковому та Арцизі. Там копи також вилучили цілі арсенали незаконних речей, що свідчили про протиправну діяльність так званих кримінальних лідерів. Крім того, поліцейські затримали 30-річного вихідця із Закавказя за підозрою у викраденні майна з автомобілів одеситів. Також викрито двох чоловіків з Одеси та Болградського району, які намагалися збувати підроблену національну валюту шляхом скупки транспортних засобів. Житель Шабо притягується до відповідальності за умисне вбивство свого знайомого, а мешканець Одеського району – за сексуальне насильство щодо малолітньої дівчини. Відпрацювання області тривають.